На президентських виборах голос буде коштувати подекуди дешевше, ніж на місцевих. Наприклад, в об'єднаних тергромадах, де є невелика кількість виборців, і тому кандидати, які ще належать до бізнес-груп, готові або груп інтересів на цій території, готові заплатити 1000-1500 гривень. На президентських виборах, скоріше, зараз мова йде про суми нижчі, ніж 1000. Тобто ми не можемо стверджувати, що цього не буде, але станом на зараз суми називаються 500-600 гривень. Але якщо не брати до уваги прямі гроші, то переважно все ж таки це має форму певних ресурсів матеріальних, не грошових, такі як товари харчування, алкогольні напої, подарунки під час свят, новорічних чи певних весняних, неважливо. Або просто відвідування групи соціально малозабезпечених громадян, яким там на постійній основі надають ті самі пакети з їжею, з продуктами харчування. Тому що закон визначає, що підкупом є матеріальне благо по факту від 3% мінімальної зарплатні. Таким чином, деякі кандидати вважають, що якщо, наприклад, я щоденно буду щось дарувати на 2%, то це не буде зловживання чи підкупом. Так як інколи масиви таких заходів є великими, в межах округу це можуть бути до 10 тисяч сімей, які під впливом цих груп. І ми повинні розуміти, що не завжди це дарується безпосередньо від кандидата або з його обличчям чи агітаційним матеріалом, а подекуди ці подарунки забезпечуються благодійною організацією, благодійним фондом, іншою юридичною структурою. А пов'язати яку з кандидатом подекуди складно. А факт, наприклад, наявності агітаційних матеріалів в пакеті разом з продуктами під час слідчих дій інколи не береться до уваги, чи в інформаційному просторі стверджують ті, на кого може припадати відповідальність, що це просто маніпуляція або свідома дія проти кандидата чи штабу.